покрив грохота лаком, бо буде ефект видно, не буде ефект видно. Коротше, от. Бо він ржавіє. А от взагалі просто стекло. Думаю, може не буде так проставати, буде гладше. Зерно скользить. Ну, звісно, чухати, як прилипне мокре, то вже ніхто не буде. Побачимо в роботі. Хорошо. Будемо ще знімати. До побачення.